У цьому занятті ми з тобою поговоримо про свята. Напевно, усім людям подобаються свята, адже це час, який ми можемо провести зі своєю родиною, друзями, кудись поїхати, відпочити, побачити щось нове або ж отримати подарунки. Яке твоє люблене свято? Наприклад, я люблю Новий рік. Але як ми можемо сказати це речення англійською мовою? У цьому тобі допоможуть слова. Слова необхідно вивчити на пам'ять. Ти можеш це зробити за допомогою діалогів, озвучених нашими друзями Данилом та Вікою. Просто прослухай уважно діалоги, повтори всі слова, речення та запитання і відповіді за ними, а після цього спробуй самостійно виконати вправи до цієї теми. Якщо в тебе щось не виходить або в тебе виникають сумніви, не здавайся, просто використай QR-код, в якому ти знайдеш підказки до цієї теми, а також коментарі вчителя.